Всім привітики! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Хочу трошечки в цьому відео розповісти про себе. Мене звати Олена, я займаюся в'язанням вже біля 2 років. Спочатку я починала в'язати пледи, ну, вони були не дуже актуальні і мені не так було цікаво. Потім я вирішила зробити першу іграшку, це був зайчик. І так почала цікавитися різними фішечками про в'язання, майстер-класи почала шукати. І так, можна сказати, в'язання мене затягнуло. От. В цьому каналі я хочу і буду з вами ділитися чимось цікавим. Будуть безкоштовні майстер-класи, будуть якісь цікаві фішечки і що по в'язанню і як я там щось роблю. От. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і ви будете знати щось цікаве. Ці іграшки, які предоставлені, будь ласка, це все в'язала я на таких котиків. До речі, в мене вийшов вже майстер-клас, тому під відео залишаю всі свої координати. От, підписуйтесь на мій інстаграм, і там є більш інформації про майстер-клас і також про іграшки.